Ви купуєте житло, вивчили купу оголошень, підібрали все, що вам сподобалось, по телефону домовилися прийти на огляд. Як не пропустити нічого важливого? Як не купити квартиру, яка може перетворитись для тебе на одну велику проблему? Зараз розповім. Я Тетяна Кравець, ріелторка і засновниця агентства нерухомості «Еверест». Доброго дня! Спочатку, що треба знати, якщо купуєте житло в новобудові? Перше. Звісно, поцікавитись, наскільки добросовісний забудовник. Чи не було у нього проблем із здачею попередніх об'єктів? Чи все здав відповідно і вчасно? Вивчіть документи на землю під будинком, усі дозволи на будівництво. Якщо не впевнені, що розберетесь в усьому, звертайтесь до юристів, нотаріусів чи рієлторів. Допоможемо. Друге. Не ведіться на хитрощі, які здешевлюють житло. Приміром, вам забудовник каже, квартира у мене без тяжкої штукатурки і тому дешевші. А ти собі зробиш сам, вибереш, які захочеш матеріали, працівників і так далі. Здавалося б, все чесно, але задумайтеся, чи зможете ви зробити стяжкою штукатурку дешевше за забудовника? У нього і обладнання, і готові працівники, і оптова ціна на матеріали. А у вас? Отож бо. Третє. Враховуйте, на якому етапі ви купуєте житло у новобудові. Якщо будинок вже зданий в експлуатацію – це одне. Якщо на етапі будівництва – зовсім інше. У другому випадку дуже уважно вивчайте договір. Там має бути записано саме те наповнення, яке обіцяв вам забудовник. Адже якщо він скаже, що у квартирі буде стяжка, штукатурка чи розведення електромережі, а в договорі цього не запише, у вас не буде документальних підстав змусити його дотриматися слова. До речі, проведення в експлуатацію вивчайте не лише квартиру, а й сходові майданчики, якщо будинок уже зданий. А ви бачите, що на сходових майданчиках не покладена плитка чи ще не зроблені якісь роботи у місцях загального користування. Є всі шанси, що доробляти це будуть самі мешканці. Далі поговоримо про те, що варто знати, оглядаючи квартиру, в якій вже жили люди. Про очевидні речі, такі як оцінити якість ремонту чи стан комунікацій, говорити не буду. Скажу про те, що часто проходить повз увагу покупців, які не мають досвіду у купівлі нерухомості. От, приміром, лічильник. Поцікавтеся, коли він був востаннє на повірці? Чи є документ, який це підтверджує? Повірте, квартири з лічильниками, у яких прострочені терміни перевірки, продають частіше, ніж ви думаєте. А потім приходить інспектор і вже новому власнику перераховують комунальні платежі. І часто саме в бік збільшення. А що там труби? З ними теж не все просто. Вологі труби у санвузлі чи на кухні – це не лише привід задуматися про їх технічний стан, а відтак заміну. А й ознака можливого грибка на стінах чи підлозі. Позаглядайте по кутках, підніміть лінолеум, відсуньте меблі, принюхайтесь, чи немає легкого запаху цвілі. До речі, про запахи. Якщо ви відчули сигаретний дим, а господар запевняє, що то, ну, наприклад, заходив сусід з цигаркою, і це скоро вивітриться. Не спішіть вірити. Багато людей не гребають тим, щоб курити у власних оселях. Запах цього диму буквально в'їдається у стіни, і його не виведеш без капітального ремонту. Придивіться до стелі. Часто у приміщеннях, де курять цигарки, стеля має жовтий відтінок. На стелі, до слова, треба дивитися особливо уважно. Якщо квартира на останньому поверсі, зверніть увагу, коли востаннє ремонтували дах. І чи немає на стелі свіжо забілених плям від води. А от якщо квартира на першому поверсі, зверніть увагу, чи є у будинку підвальне приміщення. Підвал – це добре. Можете сміливо забути про боязнь холодної підлоги чи крипка. При цьому, само собою, його варто оглянути, щоб переконатися, що там немає проблем з протікаючими трубами чи поганою гідроізоляцією. Обов'язково подивіться документи, навіть якщо ще не ухвалили остаточного рішення купити квартиру. А то знаєте, як буває? До паперів справа доходить уже в офісі нотаріуса. І тільки там з'ясовується, що чогось не вистачає. Хоча раніше на словах продавець запевняв, що з документами усе в порядку.
Одним словом, нюансів багато. Я згадала тільки про ті основні і найпоширеніші. Хочете знати більше? Звертайтесь до мене за консультацією. Я практикую їх навіть просто в інтернеті. За донат на ЗСУ. Посилання на мій інстаграм знайдете під цим відео. Давайте будемо разом воювати з окупантами і з незнаннями. А я, ріелторка Тетяна Кравець, кажу вам, до побачення і до нових зустрічей.